Всім привіт! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «Вяжу на дивані». І сьогодні я знову до вас з проєктом «Зв'яжу нове життя старим речам». До мене перейшла естафета та від Яночки Ємченка з каналу «Моє в'язання». Я наче й не збиралася нічого більше розпочинати, але дуже потрібно зв'язати онуці кофту. І треба зв'язати швиденько, бо встигнути з відправкою почти до Германії. Тому я все покинула і в 5 розпочинаю новий проєкт. І це буде маленький кардиганчик коротенький, з отаких от кольорів. І чому я розпочинаю саме в цьому проєкті? Тому що оця пряжа була використана, вона, з неї був зв'язаний кардиган дитячий на вибір для замовниці, але вона вибрала інший, а цей так і лежав, непотрібний, я його розпустила. Частину пряжі я вигладила. От, і тепер з неї буду в'язати ось такого, такими кольорами буде кардиганчик. Це маленький образець, я не буду його брати, не буду чекати, коли воно висохне, я це дуже рідко люблю. Зробила зразок тільки для того, щоб подивитися, як же вони будуть виглядати ниточки в виробі. Мені дуже подобається, дуже. Більше оцієї салатової, вона буде верх, з оцих ось кольорів скомбіную низ. Так. Так, і ще отак, і рукава так само будуть, а далі піде оце зелененьке. От, правда ж гарно? А тут я пробувала спиці, спочатку почала на 2,5, але воно затовсте, таке прямо стояче робиться. Взяла на 3, трієчка краще. Ну і от, буду в'язати 3. Товщина одинакова пряжі, тому Вже зараз і почну. Ви побачите вже пізніше, що у мене виходить. А зараз я можу вам розповісти. У нас в проєкті є така гра. Ми розповідаємо про себе 3 факти. А ви повинні вгадати, який із цих фактів правдивий, який ні. В минулому відео я вам розповідала також 3 факти. Подивіться, що ж були за факти. І один із фактів був неправдивий. Це було, я казала, що я їла жабу. Не їла я жабу. Я дуже... Я не гурман. Я не люблю щось новеньке пробувати, але я не дуже балована і розбірлива в їжу, тому, ну, скажімо так, мені курочка подобається, а жабу пробувати мені не хочеться. Ніхто мені, правда, і не пропонував. Якщо б була б така подія десь, щоб її хтось гарно приготував, розрекламував, якби всі їли, то, звичайно, я б попробувала. А так, поки не готувала і не пробувала. А зараз я вам розкажу про себе 3 факти. Перший факт буде такий. В дитинстві я більше часу проводила з хлопцями, ніж з дівчатами, і дуже любила грати з ними в війнушку. От. Друге. Я не вмію водити автомобіль. Я дуже гарно вмію водити мотоцикл. Навіть екстрим був у мене. А от машину водити я не вмію. От. І третє. Колись ми їздили з великою компанією на озеро, і там я плигала з вишки. Прямо вишка така над річкою, трамплін, і я залізла і стрибнула. Хоча я боюсь висоти.
Ну от, який з цих фактів не є правдивий? Чи здогадаєтесь ви, чи ні? Ну, а далі я маю відповісти на питання Яночки, яке вона мені задала. Це питання «Розкажи про перший плечовий виріб». Боже, як же це давно було? Це було так давно, що я вже майже й забула. Хоча в'язати навчилася дуже рано, ну як дуже рано, навіть років 10, отак десь. Вчителька була у нас в інтернаті, і вона мене навчила, Марія Федорівна, білоруска. Балакала з акцентом, така цікава. От, і вона мене навчила в'язати. Але от щоб я щось серйозне в'язала, я не пам'ятаю, навірно, мабуть, куклам в основному. Але в 16 років я зв'язала собі кофту на гудзиках під горло. От не пам'ятаю, мабуть, реглан. Скоріше за все, реглан. Мене підучувала сестра, бо на той час її навчила подруга, а в мене сестра старша на 12 років, і вона мені показувала, що до чого, як, і ми з одинакових ниток в'язали, але вона зв'язала раніше светрика, а я ж пізніше вже в'язала, на той час, коли я його зв'язала, цю ковтинку, вона мені дуже подобалась, кольору вона була полині, така зелено-сіда якась така, зв'язана була таким букляшечками такими, шишечками маленькими вона така була. Як зараз пам'ятаю, цей узор в'яжеться, рапорт один виходить з 4 рядів. От, і на той час, коли я її вже закінчила в'язати, вже неділю я її носила. О, така була горда собою, вона мені так подобалася. Але сестра випрала ту, що зв'язала собі, і в неї розтяглися рукава, мабуть, сантиметрів на 10. Отак. Отак в неї рукава були. І мені довелося розпустити свою, бо я не хотіла носити річ, яка так аж розтягнеться. І так от я свою кофту, перший плечовий виріб, носила неділю. Отак от. Ну і від мене питаннячко для наступної дівчинки, яка приймає участь в нашому проєкті. Це Юля з каналу Julia Life and Need. От, посилання на дівчат, на Яну і на Юлю я дам в інфобоксі. Заходьте, переходьте за тегом «Зв'яжу нове життя старим речам». Там дуже цікаво дівчата розповідають. Я думаю, що вам сподобається. От, а питання для Юлі у мене таке. Юлю, розкажи, будь ласка, яка в'язана тобою річ запам'яталась тобі більш за все? І чому? Будь ласочка, напишіть мені відповідь, який з запропонованих вам 3 фактів був правдивими. Ну, 2 правдиві, а один – ні. Що ви думаєте про цю гру? Як ви гадаєте, підходять мені ці кольори для в'язання кардиганчику для дівчинки? До речі, я оці нитки ще буду виглажувати. Вони будуть такі, як новенькі. Отак. Як я виглажувала, я прикріплю в інфобоксі. Є у мене відео, я вже записувала, як я вигладила оці ниточки. Вони стали зовсім як нові. Зовсім. Хоча вони були отакі само кучеряві, як оці. Ось. Так. До речі, ось цей кардиган був також зв'язаний в рамках проєкту «Зв'яжу нове життя старим речам» для доньки. Зараз подібний я буду в'язати онуці. Донька задоволена. Це мерсеризований хлопок. Він дуже приємний і мені подобається також.
на фото не донька. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Заходьте, дивіться, що в мене ще є на каналі. Я думаю, там можна знайти багато корисного. А мені треба йти, бо робота чекає. Па-па! Ой, що то я? Чуть не забула. Ставте мені, будь ласочка, вподобайки, підписуйтеся, ставте нагадування, бо YouTube саме так нас просуває, саме так він дає можливість побачити мої роботи більшій кількості людей. Не жалкуйте для нас вподобайки, будь ласочка. Тепер пока!